To Be Ukrainian презентує рахування. Гей, hey, Україно, це Михайло. Шануймо згадкою тих героїв, що рахують. Канадцю Майку Сміту належить рекорд за найбільше порахованих чисел, затримуючи дихання. 125. Але світовий рекорд за найбільшу кількість порахованих чисел належить Джеремі Гаперу з Бірмінгему, штат Алабама. Для того, щоб встановити рекорд, Гапер не залишав свій будинок. Він лягав спати, як всі, але як тільки він просинався вранці і до того, як знову лягати спати вночі, все, що робив Гапер, це рахував. Увесь цей процес люди дивились на стрімі в інтернеті, де й збирали для нього пожертви. Але після трьохмісячного процесу щоденного рахування, він врешті досяг світового рекорду – 1 мільйона. Так, мільйон наче не так і багато. Але ось що цікаво. 1000 секунд – це приблизно 17 хвилин. Але мільйон секунд – це вже більше, ніж 11 днів. А мільярд секунд? Що ж, це більше, ніж 31 рік. Не існує цілого відео в мережі, де Гапер прокладає свій шлях до мільйона. Але ви можете подивитись, як Джон Гарчик рахує до 100 тисяч, якщо у вас є зайві 84 години. У Джона також є деякі інші канали, на одному з них більше 300 відео, де він їсть моркву, на іншому завантажено більше 3000 відео, де він п'є воду. На багатьох з його відео буквально немає переглядів. Вони настільки самотні, наскільки YouTube здатен це зробити. Для того, щоб знайти інші відео без переглядів, існує сайт, створений Джоном Вандеркрузеном. Цей сайт автоматично відтворює відео з YouTube, які ще ніхто не дивився. Джон і Джеремі, так само як Майк, той, що не дихав рахуючи, рахують ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і далі. Але це не єдиний спосіб, і він не здається єдиним, з яким ми народились. Адитивний рахунок найбільш знайомий для нас з вами. Це коли наступний крок виникає, додаючи одиницю до попереднього. Але якщо ми перемножуватимо замість цього, що ж, такий рахунок зветься логарифмічним. Де «ерифмос» означає «цифра», а «логос» означає «співвідношення», «пропорція». На цій шкалі схожі відстані мають схожі пропорції. 1 – це третина трійки, а 3 – це третина дев'ятки, 4 – це третина від 12 і так далі. Наш мозок сприймає світ навколо логарифмічною шкалою. Вважається, що всі наші почуття мультиплікативні, а не адитивні. Наприклад, як гучно ми сприймаємо звуки. Два бумбокси, граючи на однаковій гучності, не звучать в два рази гучніше, ніж один. Для того, щоб сприйняття того, що звук почав грати в два рази гучніше за один бумбокс, вам насправді знадобиться в 10 разів більше, тобто 10. А щоб подвоїти таку гучність, потрібна сотня, для подальшого подвоєння знадобиться вже 1000. Володіння інтуїтивним відчуттям логарифмічної шкали, вбудованої в ваш мозок, напевно є перевагою, що виникла в процесі природного добору та виживання, тому що пропорція зазвичай важливіша за абсолютну величину. Наприклад, чи в темряві ховається один лев або їх два? Повністю відрізняється від питання, це 96 левів збираються напасти, чи 97? Звісно, в обох випадках я кажу лише про одного додаткового лева, але додаючи лева до одного, загроза подвоюється. Додавання лева до 96, що ж, це майже нічого. Логарифмічні думки та почуття можуть пояснити, чому життя наче прискорюється, коли ми старшаємо. Здається, наче дитинство тривало вічність, а час навчання в коледжі та мої 20 просвистіли повз. Логарифмічно кажучи, в цьому є сенс, бо кожен наступний рік життя є меншою часткою від загальної кількості років, що я вже прожив. Коли вам виповнилось 2 роки, останній рік складав половину життя. А коли виповнилось 81, останній рік вашого життя – це лише крихітна частка від попередніх 80-ти. Логарифмічне мислення не завжди корисне, особливо в моменти, коли пропорція не має логічного значення, але ми все одно діємо, наче це так. Одним з моїх улюблених прикладів є психофізика парадокса вартості. Це те, що ми майже всі робимо. Дослідники постійно підтверджують, що ми витрачаємо більше зусиль, щоб зберегти $5 при 10-доларовій вартості, але не звертаємо на них уваги, коли товар коштує, скажімо, $2000.
В обох випадках зберігається $5, але через природну одержимість пропорцією ми робимо помилки. Подивіться на ці зображення. Чи можете сказати, як багато об'єктів на кожному з них? Напевно, можете. Це проста задача. Ви можете сказати, коли їх 0, 1, 2, 3 або 4 на світлині, навіть навмисно не рахуючи. Як ви це робите? Це щось на кшталт шостого почуття? Ні. Психологи називають це субетизація. Ми здатні інтуїтивно, за мить визначити, коли на світлині приблизно 4 або менше об'єктів. Це було складовою культури людства тривалий час. І, можливо, це є причиною, чому в багатьох системах маркування по всьому світі протягом історії починали використовувати щось інше, коли стикались з цифрою 5. При оцінці або порівнянні сум більших за 4, мозок використовує те, що відомо як система приблизної кількості. Це наша психологічна здібність, і її точність дорівнює приблизно 15%. Якщо дві суми відрізняються на 15%, ми здатні сказати, наприклад, 100 об'єктів та 115, або 1000 і 1150, або 1200. Якщо бажаєте перевірити точність своєї системи приблизної кількості, на сайті Panamas є чудовий тест. Ми часто використовуємо лінійний підрахунок як щось звичне, але він нам не притаманний, ми не народжувались з ним. Проте у нас є вроджена субетизація та використання системи приблизної кількості. Діти молодші 3 років можуть сказати, не рахуючи, що в цьому рядку з 4 монет міститься менше монет, ніж в рядку із 6. Навіть якщо рядок з 4 монетами зробити візуально довшим за цей рядок із 6 монетами. Проте загадковим чином, приблизно у віці 3,5 років, діти втрачають цю здібність і починають казати, що цей рядок з 6 монетами містить менше монет, ніж цей довгий рядок лише з 4. Можливо, тому що десь в цьому віці фізичному світу об'єктів та фізичним розмірам їхній розум приділяє більше уваги. А пізніше, коли вони починають вивчати лінійне рахування, все стає на своє місце, і вони знову правильно відповідають, що рядок з 6 містить більше монет, ніж рядок з 4. І це у віці 4 років. Найменша фізична річ, про яку сьогодні відомо науці, це довжина Планка. Для того, щоб побачити щось менше, вам знадобиться так багато енергії, сконцентрованої в одному місці, що з'явиться чорна діра, і ви вже нічого не зможете побачити. Чудово, якщо так, тоді у мене питання. Яке число посередині між одиницею та 9? 5 здається наче очевидною відповіддю. Існує 4 цифри з одного боку п'ятірки, так як і з іншого, чи не так? Що ж, спитавши це у вашої малечі або людини, культура якої не навчає їх лінійному додаванню, ви отримаєте відповідь 3. Дивіться, вони демонструють природну тенденцію до логарифмічного мислення людини, бо відповідь 3 в такому випадку має сенс. 3 – це в 3 рази більше за одиницю, а 9 – це в 3 рази більше за трійку. Трійка посередині, пропорційно. Але якщо ми візьмемо цю логарифмічну лінійку та замість одиниці поставимо найменшу річ – довжину Планка, а 9 буде найбільшою видимою річчю, видимим Всесвітом. Що тоді буде посередині? Як виявляється, ми будемо. Кількість довжин Планка, розтягнутих поперек клітини мозку, дорівнює кількості клітин вашого мозку, розтягнутих поперек усієї довжини видимого Всесвіту. Отже, вітаю посередині. І як завжди, дякую за перегляд. Привіт ще раз. YouTube-канал Phil Day нещодавно надав мені можливість дослідити Whittier, той, що в Аляскі. Це одне з найдивніших місць, де зараз живуть люди. Дізнатись чому та подивитись мої пригоди та спілкування з містянами можна, скориставшись посиланням, що ви знайдете в описі. Там було дійсно весело, тому приділіть трохи уваги.